радісні новини за океаном. Святослав Михайлюк проводить один із найкращих матчів у сезоні. У складі Детройта в грі проти Філадельфії черкасець був на паркеті 18 хвилин. За цей час набрав 15 очок, реалізував 3 з 4 трьохочкових, 1 із 2 двохочкових і 4 з 6 штрафних. Також в активі захисника 4 підбирання в захисті, 3 асисти і перехоплення. Про це інформує прес-служба МАВП. Відтак Михайлюк став кращим у складі Детройта в цьому матчі. Утім, сама команда зазнала поразки.